часі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Ірина Зайка. Вітаю вас. На Миколаївщині палає очерет. Загальна площа, яку охопив вогонь, майже 45 гектарів. Понад 70 пожеж на відкритій місцевості за вихідні. Обласний центр також чи не весь у диму. Через підпал очерету в Миколаєві постраждав чоловік. В Інгульському районі рибалка ледь врятувався від вогню, стрибнувши у воду. Чоловік отримав опіки. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій зазначають, ситуація з пожежами на відкритій території напружена по усій області. Непоодинокі випадки, коли вогонь розповсюджувався вкрай близько до приватного сектору, що в свою чергу могло призвести до значних матеріальних втрат. Підрозділи головного управління ДСНС України в Миколаївській області своєчасно реагують на звернення громадян та забезпечують гасіння. Займання сухої трави, очерету та сміття зафіксовані в Новоодеському, Веселинівському, Березнігуватському, Вітовському, Вознесенському районах, в Миколаєві та Южноукраїнську. Зачепив вогонь і лісопаркові та заповідні зони. Так, 7 квітня 4,7 гектарів горіли на території Михайлівського природного охоронного наукового відділення природного заповідника «Єланецький степ», а 8 квітня 4500 квадратних метрів в Новоодеському лісництві. Пам'ятайте, джерелом загорання в екосистемах є необережно кинутий сірник або недопалок. Небезпечними також можуть бути просочені мастилом, бензином, газом чи іншою паливно-мастильною речовиною ганчірки. А залишені на сонячній галявині пляшка чи уламок скла, фокусуючи сонячне проміння, здатні спрацювати як запалювальні лінзи. Це досить часто призводить до самозагорання лісових масивів. Рятувальники наголошують, не провокуйте пожежі в екосистемах, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. У екстрених ситуаціях звертайтесь за номером 101. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві стартував прийом документів для участі у програмі «Громадський бюджет». Кожен, хто має ідеї щодо покращення благоустрою міста або вирішення соціально важливих питань, може спробувати отримати фінансову підтримку із міського бюджету на їх реалізацію. Проекти можна подавати як в паперовому, так і у електронному вигляді. Це може зробити особа, якій виповнилося 14 років. В Миколаєві це вже друга програма громадського бюджету. Є перелік тих умов, під що громадський проєкт не фінансується. Да? Це, зокрема, це, якщо проєкти носять комерційний характер, і що проєкти вже зазначені в якихось цільових програмах на наступні 2 роки, якщо планується реалізація проєктів на землях або установах, які не належать до комунальної власності. Ознайомитися із повним переліком обмежень, умов та структури проєктів можна на офіційному сайті міської ради. Проєктні рішення поділяються на 2 категорії – малі – до 200 тисяч та великі – до 1 мільйона гривень. Програмою про громадський бюджет на проекти, які плануються реалізувати в 2019 році, прописано 12 мільйонів гривень. Тобто вона збільшена на 10% порівняно з минулим роком. Перед тим, як проєкт розгляне спеціальна комісія, його має підтримати не менше 10 осіб, після чого відбудеться процедура оцінки і врешті голосування, в якому братимуть участь пересічні городяни. Цьогоріч підбити підсумки громадського бюджету 2019 планують у вересні. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на Сході. Там минулої доби російсько-окупаційні війська здійснили 35 обстрілів по позиціях сил антитерористичної операції. При цьому противник продовжує застосовувати озброєння, заборонене Мінськими угодами. Унаслідок ворожого вогню 3 українських військовослужбовців зазнали поранень. Про це повідомляє речник штабу АТО Олег Сушинський. Зокрема, на Донецькому напрямку із забороненої 122-мм артилерії бойовики обстріляли наші позиції в районі Широкиного та Лебединського, а 120-мм мінометів – двічі поблизу Водяного. Також по захисниках Лебединського агресор відкривав вогонь з 82-мм мінометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Оборонців Широкиного, Талаківки, Кам'янки, Опитного, Мар'їнки, Водяного та Авдіївки обстріляв з гранатометів різних систем. Сто днів після виборів в Миколаєві голови об'єднаних територіальних громад, які були створені наприкінці 2017 року, відзвітували за перші 3 місяці своєї роботи. Хто якими здобутками пишається та з якими проблемами зустрічається, дізнавалися наші кореспонденти.
Юрій Піньковий – голова Радсадівської об'єднаної територіальної громади. Вона була створена наприкінці минулого року. І от вже 3 місяці чоловік очолює нове об'єднання, до якого увійшло 6 населених пунктів. Каже, проблем поки що чимало. По-перше, це благоустрій населених пунктів. Розвиток території, починаючи з капітальних поточних ремонтів всіх закладів, інфраструктури і таке інше. На сьогоднішній день ми вже бачимо, що в нас дуже велика інфраструктура саме в Радсадівській ОТГ. В грудні 2017 року на Миколаївщині відбулись вибори голів в 7 новостворених об'єднаних територіальних громадах. Сьогодні вони зібралися, аби відзвітувати про перші 3 місяці роботи і поділитися досвідом. Кажуть, проблеми у всіх схожі. Здебільшого це розвиток інфраструктури, вирішення побутових питань. Саме слабе місце, це зрозуміло, водопостачання. Ми провели обстеження скважин, зробили відеозйомки, щоб ми могли знати, на що нам розраховувати в дальнішому населенні. Ну, не ждучи коштів, поки вони до нас прийдуть. Втім, керівники ОТГ вважають 100 днів замало, аби робити висновки. Якщо чесно кажучи, за 100 днів здобутків, я думаю, що звітувати треба через рік або як мінімум через півроку. Тому що об'єднання відбулося в кінці року, всі знаєте дуже добре бюджетне законодавство і використати, скажімо так, в перший місяць якусь копійку з бюджету, то дуже важко. А от організатори заходу впевнені, саме результати перших 3 місяців роботи об'єднаних громад є своєрідним фундаментом подальшого розвитку ОТГ. Дуже важливо пройти ці 100 днів так, щоб було певне підґрунтя, певна основа для подальшої роботи, направленої на розвиток цих громад. Тому що громади об'єднувалися заради розвитку. Громади об'єднувалися за ідеологією не проживання, не виживання, а заради саме розвитку. Про свої здобутки і проблеми за перші 3 місяці роботи на зустрічі розповіли усі її учасники. Щоправда, поставити нагальні питання представникам облдержадміністрації чи обласної ради, участь яких була заявлена у програмі заходу, не вдалося. Жоден посадовець на прес-конференцію не з'явився. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Перетворює світ на яскраве полотно. В Центральній міській бібліотеці для дітей імені Шури Кобера і Віті Хоменка відбулась презентація картин миколаївської художниці Стефанії Чаплигіної. Що надихає місткиню та з чого почався її творчий шлях – дивіться далі. Стефанія Чаплигіна народилася у Миколаєві. Розповідає, перші мистецькі кроки почала робити ще у дитинстві. Поки мама не бачила, розмальовувала стіни. Нині викладає образотворче мистецтво в Березанській загальноосвітній школі. Крім того, керує дитячим гуртком з петриківського розпису «Петриківочка». Це народний розпис, він навіть вже занесений до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Зараз він дуже популярний, ним розписують різні вироби, на одязі навіть використовується. Тобто техніка зараз в наш час дуже популярно входить. Ось я малюю як просто самостійні картини в петриківському розпису, так і якісь дощечки, поробки, наприклад, навчаю також цьому дітей. Художниця презентувала у бібліотеці близько 15 робіт. Більшість з них виконані олійними фарбами. Стефанія зізнається, обожнює яскраві кольори і найчастіше зображує природу. Одна з таких робіт – соняхи. Я живу в селі, у мене на подвір'ї ростуть соняхи. І ось одного рапка я прикинулась, вони розквітли, і в мене виникло бажання, натхнення, а чому б їх не написати. Тому я сіла у дворі і створила цю картину. На зустріч з художницею запросив учнів 10-х класів Миколаївського муніципального колегіуму. Співробітники бібліотеки впевнені, спілкування з талановитими людьми Миколаївщини дозволить підліткам краще зрозуміти самих себе та обрати власний шлях. Сьогоднішня зустріч буде дуже корисна для молоді у виборі нової професії. Ми запросили колегіум старші класи, тобто їм зараз потрібно визначитися. Таким чином зустріч зі Стефанією підкаже, який шлях їм далі вибрати. Якщо це хобі, то може воно стане спеціальністю. Не боятися йти до своєї мрії, здійснювати свої якісь найсміливіші плани. Саме дерзкі плани. З цікавістю слухає розповідь художниці 15-річна Аліна. Дівчина сама пише картини, займається в художній школі, проте більше полюбляє роботи у графіці. Мені подобається стиль її картин, але я такі, наприклад, не малюю. Я малюю графіку тільки, або графіку, або олівцем, тому що я буду поступати на архітектора, тому мені потрібно малювати тільки таким чином, а не так живописом. Але мені подобається дивитися, але я не практикуюсь так.
В графіці, яка подобається Аліні, пробує свої сили молодший брат Стефанії Чаплигіної Герман. На виставці представлені дві його чорнобілі роботи. Ця робота виконана в техніці графіка. Робив я її майже цілий місяць, тому що вона малювалася маркером і ручкою. На ній намальована сова, або воля сови, або політ сови. Художниця зізналася, має ще чимало творчих планів. Зокрема, спробувати себе у нових художніх техніках та передати свої знання учням. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Це все на цей час. Більше новин вже о 19:00, а по завершенню нашого вечірнього випуску о 19:20 дивіться тему дня. Гостем Анети Рашевської буде заступниця директора департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Таміла Сербульова. Вона відповість на всі ваші запитання щодо соціальних виплат при народженні дитини, багатодітним сім'ям, матерям-одиначкам та про такий вид соціальної підтримки, як допомога батькам, чиї діти народились на тимчасово окупованих територіях. Тож, залишайтесь на телеканалі Миколаїв. Зустрінемось о 19:00.